24 серпня, 19:30, Самарський район Дніпропетровська. Приватним сектором на шаленій швидкості мчить «Мерседес». Його кермувальник постійно порушує правила маневрування і врешті-решт потрапляє у величезну яму. І летів 150 кілометрів в час. Летів отуди, підскочила машина аж на 2 метри, вверх, на отам, де яма. Після приземлення позашляхових б'є вазівку, що рухається в попутному напрямку. Від удару некерований «Мерседес» злітає з дороги і врізається у припаркований на узбіччі трактор із причепом, наповненим бахчевими. Поруч із транспортним засобом у цю мить перебували четверо – продавчиня кавунів та дві жінки із малою дитиною. Від удару людей розкидало в різнобіч. Одну через трактор перекинуло, дитина отут лежала, тетя Оля там лежала і дівчинка отут лежала. Некерований «Мерседес» і далі продовжував рух. А коли зупинився, його водій, від якого тхнуло алкоголем, вибіг із салону та почав тікати. За кількасот метрів винуватця аварії наздогнали випадкові свідки. Он біжав по вулиці, і от тут, за перекрестком, його спіймали 3 або 4 чоловіка. Він сказав людям: «Нічого ви не докажете, мене не було за рулем і все». До місця подій одразу викликали правоохоронців, а постраждалих, серед яких однорічний Ілля, у вкрай тяжкому стані забрали до реанімації. У дитини відкрита черепно-мозкова травма, перелом кості черепа, ушиб головного мозку 2-ї ступені з обрахно-гальним кровоизлиянням. Зараз дитина знаходиться в стані коми. Окрім малюка, в комі залишаються його матуся та рідна тітка. За словами медиків, шансів вижити у жінок обмаль. В одній страшній повреждення голови, позвоночника, другої тяжелої травми живота, розрив внутрішніх органів, розрив кишечника і травма голови. А от 57-річну продавчиню кавунів Ольгу врятувати не вдалося. Від отриманих травм жінка померла за годину по аварії на операційному столі. Звістка про смерть жінки та подальша поведінка неадекватного водія остаточно розлютила натовп. Він готовий, засипає, блін. Він спить, він. Все, пожалуйста, все остальное. Вроді би, якби він прокурор. Зразу понаїхали адвокати, почали махати своїми удостовереннями. І сказали, що це був за рулем не він, а хтось другий, у нього угнали машину. У своїй невинуватості власник позашляховика намагався переконати і журналістів. Та почувши неприємні запитання, припинив спілкування. А ви знаєте, що я за рулем не сидів? Ви не сиділи за рулем? Ні. А хто сидів за рулем? Ти садишся? Давай. Ходіть, потім прийдете, я вам розкажу. Скільки ви сьогодні випили, в якому стані? Вам я нічого розказувати не буду, камеру уберіть. Під натиском містян водія все ж змушують пройти тест на вживання спиртних напоїв просто в машині. Результати аналізів приголомшують. Доза алкоголю в крові чоловіка майже в 7 разів перевищує допустиму норму. 35 промілі. Це допустимо. Після оприлюднення результатів алкотесту ситуація перестає бути контрольованою. У бік автопатрульної машини, в салоні якої сидить горе-водій, летять каміння. А в бік правоохоронців – образливі вигуки. Та вони всі в білих рубашках приїхали, а я, бачите, в чому? Хожу. Бачите? І буду ходити. І докажу всім, що тут буде порядок, а не цієї влади поганої. Ви цього гніду, та захищаєте ви його! На місці страшної ДТП зібралися зо 200 обурених мешканців селища Чаплів. П'яного водія люди хотіли лінчувати, але цьому завадили спецпризначенці. Під посиленою охороною призвідника страшної аварії забрали до райвідділку. Уже вранці вівторка обласна міліція прозвітувала. Особу водія-вбивці, якому загрожує до 10 років позбавлення волі, встановили. Підозрюваний – комерсант.
і в правоохоронних органах ніколи не працював. Житель міста Дніпропетровська, 1980 року народження, директор одного із комерційних підприємств. Раніше не судимий. Сейчас он находится в изоляторе временного содержания. Сегодня согласовывается вопрос с прокуратурой. Ему будет объявлено про підозру и, скорее всего, он будет арестован. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.